компенсаційні виплати перевізникам за пільговий проїзд електротранспортом та автомобільним транспортом окремих категорій громадян міста Полтава. Бондаренко Наталія Михайлівна доповідає. Будь ласка. До вашої уваги пропонується проєкт рішення виконавчого комітету Полтавської міської ради про компенсаційні виплати перевізникам за пільговий проїзд електротранспортом та автомобільним транспортом окремих категорій громадян в місті Полтава. Проєкт рішення розроблено на виконання програми компенсаційних виплат перевізникам за пільговий проїзд електротранспортом та автомобільним транспортом окремих категорій громадян. Зазначеним проєктом пропонується здійснити компенсаційні виплати перевізникам за пільговий проїзд, затвердженим порядком компенсаційних виплат перевізникам за пільговий проїзд окремих категорій громадян міста Полтава та коефіцієнта співвідношення кількості пасажирів-пільговиків до пасажирів, що оплачують проїзд електротранспортом та автомобільним транспортом за період з 8 серпня по 31 серпня 2018 року в сумі 8 мільйонів 650 тисяч 418 гривень. Прошу підтримати даний проєкт рішення. Я нагадаю, що це, мабуть, одне з основних питань, заради якого ми сьогодні розбирали позачергове засідання виконавчого комітету. На минулому засіданні, як і обіцяли, ми затвердили коефіцієнти відшкодування, і зараз вже ми затверджуємо кошти для відшкодування перевізника задля того, щоб пільгові категорії громадян мали змогу користуватися громадським транспортом. Тобто міська рада, міська влада зі свого боку виконала всі зобов'язання перед перевізниками щодо компенсації. Тепер вони повинні виконати всі зобов'язання для того, щоб пільгові категорії населення мали можливість пересуватися у громадському транспорті міста безкоштовно. Василь Ігорович, ви додасте щось? Так, у мене прохання, користуючись нагодою, мешканців нашого міста і тих людей, які мають право на пільгове перевезення. В разі, якщо по якимсь маршрутам, якихось автобусах буде вам відмовлено, в мене прохання фіксувати державний номер цього автобусу, номер маршруту і повідомляти на службу 1580 на нашу службу оперативного реагування. Для того, щоб ми чітко відслідковували такі речі, які проводили профілактичні бесіди з нашими перевізниками. На сьогоднішній день кількість таких скарг зменшена в рази, на рівні 2-3 в день. Якщо раніше ми їх отримували і по 100 в день, то зараз у нас в цьому плані набагато ситуація краще. Але в мене прохання, якщо є такі, не дай Бог, випадки трапляються, повідомляти на нашу службу, але повідомляти з державним номером і номер маршруту, де це ставиться. Хотів би додати, я нагадаю, що на минулому засіданні ми прийняли коефіцієнти, але також прийняли принципове рішення щодо перерахунку цих коефіцієнтів. Найближчим часом буде проведення дослідження для того, аби підтвердити або спростувати доцільність